Футбол за життя без наркотиків. Майже 70 чоловіків, які перемогли нарко- та алкозалежність, ганяли м'яча на стадіоні 18-ї школи, аби своїм прикладом довести, що завжди все можна змінити, якщо є бажання. Такий девіз є хлопців: допоміг собі, допоможи іншому. От вони цей девіз так підтримують. Ми постійно з ними на контакті, постійно з ними спілкуємося. Наші психологи працюють з хлопцями, з дівчатами, які зловживають наркотиками. Довгу і тяжку дорогу до життя без допінгу пройшов цей хлопчина. Із 31 року життя 6 Дмитро сидів на голці. Алкоголь, різні наркотики, каже, не гребував нічим. Пояснює, то була погоня за відчуттями. Почалась кампанія, ссори в сім'ї, пішов на вулицю просто іскати, як можна сказати, приключень. Да, мало було спілкування. Вот. А так, вроді, батьки давали все, що мені потрібно, але все одно знайомство, вулиця, дали своє. Дійшло до того, що під дією наркотиків вистрибнув із третього поверху та довго не міг нормально ходити. І показує нам шрами. Мучився, ходив з паличками, ходив з костелями, робили мені 3 операції, 2 пластини ставили, ламали по-новому ногу. Вот. І тільки коли я приїхав на реабілітацію, теж я приїхав з паличкою, ходив дуже плохо, і на 5-му місяці реабілітації у мене почала нормально заживати нога. Вбити в собі наркомана, кинути все та переключитись на життя – здорове та повноцінне, допомагає залежним Людмила Оніщук. Практичний психолог Вінницького центру соціальних служб. Каже, з кожним відверті розмови проводить індивідуально. Я переважно використовую методики арт-терапії, то вони вимальовують свої слабкості, свої страхи, свої переживання з цього приводу. Багато медитуємо в пошуках внутрішніх ресурсів, щоб можна було знайти сили. Ми обговорюємо теми, які їх цікавлять, а на майбутнє, а я хочу сім'ю, а як вона буде, а так, щоб вона була класною, я хочу бути хорошим батьком. То рухаємося в цьому напрямку. Футбольний турнір у Вінниці вже вдруге організувала Міжнародна антинаркотична організація. Цього разу до нашого міста приїхали 11 команд з різних міст України. Народна гра відбулася за підтримки міської ради та соціальних служб. Головна мета – це та, що можна відпочивати тверезо. Можна проводити час тверезо. Ось турнір же ж присвячений проти наркотиків. І я вам більше скажу, якщо глянути навколо, то багато людей за нами зараз наблюдають. І вони розуміють, що це, бо вони підходять і спрашують, що за турнір. Уже профілактика піде, розумієте? Вони прийдуть додому, розкажуть там бабусі, внуку, сину. Тобто ця інформація вже рознесеться. То вона є таку і має інформативний профілактичний захід. Ну а наш герой по секрету зізнався, що вже має кохану і готується до весілля.